Дмитро Лінько, народний депутат від радикальної партії Олега Ляшка, гість нашої студії. Пане Дмитре, доброго ранку. Вітаю вас. Отже, сьогодні перед вами планується, що має прозвітувати Кабінет міністрів України. Знаємо, пам'ятаємо, що кілька років депутати наполягали саме от на такому форматі, публічному звіті перед народними депутатами. Чого очікуєте від звіту і по яким напрямкам, пане Дмитре, маєте найбільше зауваження? Від звіту нічого нового ми не діждемося, тому що всі люди, будь-який громадянин точно відчуває на собі результати роботи цього уряду. То ми за 3 роки побачили, що ніяких економічних і соціальних змін радикальних в країні не відбулося. Сухі цифри статистики про те, що ми там піднімаємося десь в якомусь рейтингу по бізнесу і ще щось. А як це відчувається, люди відчуваються у своїх холодильниках, у своїх зарплатах, кишенях? Ні, не відчувають. Проблеми тарифів, на жаль, не те, що не вирішена, вона поглиблена, ця проблема, і залишена просто так на призволяще. То ми виконуємо виключно вимоги МВФ, від кредиту доживаємо і робимо все, що вимагає від нас МВФ. У нас вчора був звіт Рахункової палати, де вони наголосили на найбільш неефективні використання коштів. Де ці галузі 17 мільярдів гривень державних фінансів, стосовно яких є зловживання. Так, це приблизна цифра. Тобто, якщо там покопатися, можна знайти і більше. І велика кількість кримінальних справ порушена по цим фактам, але практично жодна з них не доведена до якогось логічного кінця. От лише декілька фактів щодо Міністерства охорони здоров'я. Там були наведені цифри в звіті Рахункової палати про десятки мільйонів гривень неефективного використання, коли ліки закуповувались по якимсь невідомим тендерам, потім вони на складах там згнивали, і ще мільйони гривень витрачаються на їх утилізацію. Тобто люди приходять в лікарні, їм кажуть, ліків немає, в аптеках ці ліки стоять втридорога, їм вони помирають від того, що люди що не можуть купити ці ліки. А насправді ліки в державі є, просто їх десь хтось ховає, або це злочинна бездіяльність, або халатність, але в будь-якому випадку це не просто злочини з боку уряду і з боку Міністерства охорони здоров'я і виконуючи обов'язки пані Супрун. Для таких злочинів достатньо буде політичної відповідальності у вигляді відставки? Чи тут має працювати вже і правоохоронна система? У нас, на жаль, більшість злочинів карається максимум відставкою. Але по закону вони мають відповідати або тюремними сроками, або з конфіскацією і повернення цього майна, яких було накрадене в державний бюджет. Тому, безумовно, ми сьогодні хочемо задати питання до уряду. Що вони ще збираються робити, бо вони будуть працювати. Ми, безумовно, будемо голосувати за їхню відставку, тому що вони не виконали ні тих обіцянок, які вони казали, ні тих завдань, які перед ними ставило суспільство. Але щось нового почути, якихось сенсаційних новин про те, що все добре і ми йдемо в ріст, цього немає насправді. Тому чути чергову оману від старої вже влади, ну, вже просто немає сили на це. Пане Дмитре, в Україні діє принцип безперервності влади. Ваша негативна оцінка, я маю на увазі складу депутатського складу урядової роботи, вона означатиме, що урядовці переходять у статус виконуючих обов'язки. Ми розуміємо, що за оцими виборчими циклами десь кілька місяців потрібно буде на формування нового уряду. Чи не створимо ми ситуації, де ніхто не відповідатиме за галузі, за напрямки в країні? Як ніхто не відповідатиме? Будь виконуючи обов'язки, вони будуть відповідати. Тобто відповідальність це не применшить в жодному разі. Безумовно. І ніхто не повинен втікти, як то, наприклад, керівники Укравтодору, який пан Новак навіть не проховує, що в нього є польське громадянство. Як і пан Бальчун, який нічого хорошого не зробив з Укрзалізницею, розвалив там все і поїхав в Польщу. Так багато хто ще збирається. І пані Супрун втіче. Так от наше завдання не дати їм втікти. А те, що немає відповідальності, є. Кожен має відповідати за свій сектор. І не треба перекладати відповідальність на когось іншого. Президент перекладає на уряд на президента. І так всі. Треба працювати і знати, що і обов'язки президента сьогодні так само, якщо ми говорили з першого дня. Перший указ президента, який мав би підписати Зеленський, це скасування тих злочинних підвищення тарифів цін на газ, щоб знизити тарифи для населення. Це питання сьогодні взагалі не обговорюється можновладцями. Ми піднімаємо і даємо конкретні інструменти, як же все ж таки вирішити. Місія МВФ була, ніхто не поставив перед нею питання, що давайте переглянемо умови. У нас більше половини населення не може платити, майже 70 мільярдів боргів. Куди ми будемо далі? Ще в березні ще піднімати на 20% ціну на газ? Ну, з такою політикою українці не те, що не будуть повертатися.
як пан Зеленський сказав, вони будуть масово і далі виїжджати. Повертаються поки що хто? Саакашвілі, Портнов там і кілька регіоналів. Більшість українців, на жаль, поки що не має можливості повернутися в Україну, щоб тут нормально жити і працювати. Ну, можливо, що ті, хто борються сьогодні за голоси виборців, це питання також візьмуть на озброєння, і це вже стане справою нового парламенту. Пане Дмитре, Володимир Гройсман заявив про те, що поведе до парламенту свою політичну силу. От, власне, це входить в певну суперечність із посадою прем'єр-міністра. Чи бачите ви можливим заміну Володимира Гройсмана? Можливо, хтось з віце-прем'єрів, чи якісь інші є варіанти, хто виконуватиме функції прем'єр-міністра України? Ну, це питання, скажімо, до уряду. Ми не голосували за технічне. За політичної волі сьогодні немає, так, на призначення нового прем'єра? Перше, немає, тому що немає нової коаліції. Коаліція має формувати уряд. І це очевидно, що це буде зроблено вже після нових парламентських виборів. Що там, хто буде з цих віце-прем'єрів, я не бачу насправді великої різниці. Тому що, на жаль, у жодного з них немає стратегічного бачення, як змінити країну. Це все відбувається за якоюсь інерцією, в першу чергу свої якісь шкурні інтереси, а далі там за інерцією, щоб дожити від кредиту до кредиту, і ніяких економічної зміни політики не відбувається. Якщо сьогодні вже команда Зеленського говорить про дефолт, ви знаєте, це означає, що ми заходимо в хаос, який спричинений, по-перше, порушенням Конституції з боку президента, абсолютним неекономічним неспроможністю уряду виконувати економічне завдання в країні. І якщо цього радикально не змінити, не зупинити цього, то ми тоді дійсно докотимося до дефолту. І це, ну, хтось вважає, що це якесь там списання боргів і відбудеться. Якби так все просто було, щоб можна було б взяти і розписатися і списати собі борги, то вже давно зробили б. Але це буде крах економіки, крах всіх заощаджень всіх українців, тотальне зубожіння, і ми скотимося, ми зараз на останньому місці по рівню життя в Європі, а ми скотимося в кінець африканських країн. Цього допускати не можна. Потрібно, і немає часу, щоб щось зміняти. Тобто і Верховна Рада має працювати, і Кабмін має працювати кожного дня, до останньої хвилини працювати, і потім передати новій Верховній Раді, новому уряду, передати владу. І працювати потрібно. І я тим паче, над чим працювати, сьогодні насичений порядок денний. Головне, щоб депутати були в залі сьогодні. Цікаво, що деякі голови депутатських фракцій, вони, зокрема, закликають до формування нової коаліції вже в чинному парламенті. І от, пане Дмитре, я вас хочу запитати про те, що все більше і більше депутатів прогнозують, що вибори можуть не відбутися 21 липня. У вашій фракції, взагалі, серед ваших колег, обговорюєте таке питання? І взагалі, чи вважаєте реальною таку перспективу? Ну, указ президента діє, хоч він і антиконституційний, і в конституційній... От про Конституційний суд якраз згадується в цьому контексті. Конституційний суд розглядає конституційність. Якщо він буде дійсно незаангажований і, скажімо, буде дивитися тільки на букву і дух закону і Конституції, то, безумовно, там очевидно, що є порушення Конституції. Але це не зупиняє передвиборчого процесу. Це, на жаль, не дає змоги змінити виборче законодавство для того, щоб ми по новій системі ці вибори пройшли. І, на жаль, президент штовхнув на черговий обман суспільства, тому що вибори за старою системою – це обман. Якісно парламент не зміниться. Але є проблема дійсно в термінах для ЦВК. Там і про це заявляє голова Центральної виборчої комісії, що вони просто фізично не встигнуть надрукувати бюлетені. Навіщо було, от в чому логіка штовхати на порушення членів ЦВК, самому порушувати Конституцію, тільки щоб використати свій тимчасовий рейтинг підтримки, щоб якомога швидше рейдерським способом захопити парламент з боку, я маю на увазі, там Зеленського команди. Вони готові робити все, аби тільки власні політичні амбіції поставити на перше місце. Тобто не державні питання, чи там вирішили б питання там місяць туди чи місяць назад. Ні, це не принципово. Але порушувати закон — це означає, що будь-який інвестор, будь-який банк, іноземний, який дивиться на країну, де президент топчеться по конституції, де порушується закон і взагалі не вважається за потрібне навіть пояснювати, а чому ж ви порушуєте закон і чи можна так робити. Тобто всі порушують закон, це означає, що туди не можна вести гроші. І будь-який логічний, розумний інвестор не повезе в Україну гроші. А це означає, що не буде зарплат, не буде ніякого зросту ВВП. І з чого, ну, де шукати цей підйом для країни? Якщо завтра поставить умову чергову МВФ продаж землі, влада піде на це.
вони скажуть, да, за 1,5 мільярда доларів ми готові розпродати всю землю українську іноземцям. За рік розпродадуть і не буде взагалі нічого заробляти. І, до речі, дуже важливо, що сьогодні поставили в порядок денний наші зміни, яким запропонувала радикальна партія, зміни до Конституції, щоб вписати в Конституцію, що основою аграрного устрою в Україні є фермерське господарство. І ми сьогодні можемо реально проголосувати його в першому читанні, для того, щоб цей запобіжник в Конституції, який не дасть можливості потім тотального такого хаотичного дерибану українських земель. Те, що планують сьогодні МВФ, влада стара, влада нова, Порошенко хотів це зробити, Зеленський буде це робити. Якщо єдиний шанс це не дати зробити, це протистояти цьому парламенті і поставити запобіжники в Конституції. Зміни до Конституції – це доволі тривалий процес. Чи є шанс, що в наступному скликанні парламенту це питання буде продовжене? Безумовно, ми бачимо підтримку суспільства, будемо цього вимагати, ми будемо цього добиватися. Було важко забрати 150 підписів, ми зібрали. Ми проголосували. Це різні фракції? Різних фракцій, безумовно, так. Ми проголосували в першому читанні, отримали позитивний висновок Конституційного суду. Він сказав, так, це можна приймати, це потрібно. Ми зараз вже можемо приймати в першому читанні і ще одне голосування, і воно буде, це вже буде назавжди. Тим часом у Верховній Раді також очікує на друге читання законопроект про тимчасові слідчі комісії, яким, зокрема, врегульовується і процедура імпічменту президента. Знаємо, що напередодні від адміністрації президента також внесено своє бачення цієї процедури. Пане Дмитре, що у цьому бачите? Це змагання парламентської гілки влади і адміністрації президента, і чи буде тут компроміс? По-перше, ми в листопаді 2014 року зареєстрували всі необхідні законопроекти про імпічмент, про тимчасову слідчі комісії. І всі ці 5 років президент Порошенко блокував будь-яке прийняття, тому що, очевидно, він боявся, що це процедура імпічменту в першу чергу буде проти нього. І тому його фракція не ставила на порядок день, не підтримувала цього. І зараз у нас відкрилося таке як вікно можливостей, коли, скажімо, ще немає нового парламенту там, з більшістю для Зеленського, або і не буде. І є можливість уникнути того впливу колишнього президента Порошенка і прийняти врешті-решт закон про імпічмент. І вони готові там кілька їх варіантів, готові голосувати за кожен з них. Давайте в тому приймати. Числі і за президентський? Тут немає принципових питань. Але коли пан Зеленський говорить про там недоторканність, про імпічмент, про виборчу систему, то ми бачимо, що абсолютно непослідовні і не, скажімо, не витримання своїх обіцянок. Тому що в понеділок він обіцяє закон про відкриті виборчі списки і вже у вівторок порушує свою обіцянку і подає в Верховну Раду закон про закриті списки, які тотально створить просто партійну корупцію у таку в найгіршому її варіанті, яка унеможливить там нормальне демократичне представництво українського народу в парламенті. Тобто він запропонував ще гіршу корупцію. Мажоритарка, безумовно, це зло, і ми за те, щоб її скасувати. Але він стару корупційну мажоритарку і ще гіршою закритою системою запропонував. Тобто ви бачите певну непослідовність. Так, і така непослідовність, на жаль, в усьому ми бачимо. І в кадрових призначеннях, коли нам говорять, що там нові обличчя будуть, що всі українці проти призначення бізнес-партнерів там свого оточення, і ми бачимо сьогодні призначення, які там кожного дня з'являються нові, так це все бізнес-оточення. Адміністрація президента перетворена на кіностудію якусь. СБУ, людина, яка ніколи взагалі стосунку не мала, там звання лейтенанта, це зараз очолює СБУ. Я спілкувався з хлопцями, які там на фронті захищають, які реально займаються не там якісь корупційними темами, а реально займаються безпекою України. Вони в шоці, що а як будуть управляти взагалі країною людина, яка там прийшла з кіностудії і буде управляти СБУ. Данилюк, колишній міністр фінансів, радник Януковича, який там займався фінансами, ну, може, десь бухгалтером і би нормально б працював. Але при чому тут Рада безпеки та оборони? Якщо ми довіряємо таким людям безпеку і оборони у воюючій країні, які не мають взагалі не знали ніякого стосунку ні до армії, ні до зброї, ні до питань безпеки, я думаю, що країна в дуже серйозній небезпеці. Абсолютне дилетантство, яке заводить Україну в хаос і заганяє в небезпеку перед обличчям серйозного ворога Росії. Нам потрібно посилювати свою безпеку оборони, а не послаблювати і ставити туди кого завгодно. Там як раніше сміялися з Януковича, що він ходив по Інаківу вночі, шукав, кого поставити там депутати. А зараз, ну там, мабуть, уже скоро почнуть там, не знаю, обслуговуючий персонал з 95-го кварталу призначати на керівників міністерств. І ну, це ж кожна людина має працювати на своєму місці. І має, коли президент призначає, має розуміти, що кожною своєю заявою, кожною своєю призначенням він впливає на імідж країни, на інвестиційний клімат і те, як ми будемо жити взагалі. Вже гривня обвалюється. Якщо так буде продовжуватися і ще півроку, ми побачимо гривню по 100. Ну, сподіваємося, все-таки на краще.
ще я вам дякую за те, що завітали до нашої дякую студії. Вам. Дмитро Лінько, народний депутат України, представник Радикальної партії Олега Ляшка. У парламенті був гостем нашої студії.